Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Волинь відвідали поважні гості. У суботу глава УГКЦ, у неділю президенти України та Польщі. Всі подробиці. На Волині втопився мешканець Львівщини. Волинянка вирощувала наркотики у себе на городі. Сьогодні росіяни вдарили з артилерії по житловому будинку у селі Інженерне на Херсонщині. Через ворожий обстріл багатоквартирний будинок частково зруйнований. Постраждали дві пенсіонерки. Учора, 9 липня, окупанти вдарили по школі в селі Оріховому. Авіабомба майже вщент зруйнувала будівлю. Внаслідок вибуху загинули 4 громадян, ще 13 отримали поранення. Прицільний авіаудар росіяни здійснили в той час, коли оріхівці прийшли до школи, аби отримати гуманітарну допомогу. Уночі ворог обстріляв балістикою Миколаїв. Удари росіяни завдали по об'єкту інфраструктури, ймовірно, ракетою «Іскандер-М». Детальна інформація уточнюється. Складна ситуація на Донеччині. Посеред ночі росіяни завдали удару по Краматорську. Поцілили на територію підприємства. На Волноваському напрямку росіяни 115 разів обстріляли Вугледар. На Донецькому напрямку під ранок стались 2 масовані артобстріли Авдіївки. У Торецьку пошкоджені 4 будинки і котельня. У Дружбі росіяни зруйнували 5 будинків. Ще 2 у Часовоярівській громаді. Там поранили людину. Кордон з Білоруссю на півночі Волині міцніше прикриють інженерними загородженнями. У північній операційній зоні в межах Житомирського, Рівненського та Волинських напрямків завершена перевірка оборонних спроможностей. Незабаром вони будуть більш міцно прикриті відповідними інженерними загородженнями. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. На Росії знову палає. У Санкт-Петербурзі сталася сильна пожежа на території виробничо-складської будівлі. Пожежа сталася сьогодні вранці. З палаючої будівлі евакуювали 7 людей. Також повідомляється, що вогонь швидко поширюється. Волиняни стали героями України посмертно. Про це йдеться в указах президента України від 8 липня 2023 року. Звання Герой України присвоїли 23-річному загиблому захиснику Едуарду Камардіну з Ратного. 5 вересня 2022 року під час наступальної операції Збройних сил України в ході виконання бойового завдання на межі Миколаївської та Херсонської областей капітан Камардін загинув. Звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно отримав і старший лейтенант Сергій Сучков. 53-річний володимирчанин був старшим розвідувальної групи. Завдяки героїчним та відважним діям офіцера 25 березня були відбиті атаки ворога, зупинили його просування та звільнили населений пункт Благодатне, що на Миколаївщині. Вічна шана героям. На жаль, знову маємо сумні новини з полів бойових дій. Чергова трагічна новина прийшла у Нововолинську громаду. На війні з окупантами загинув військовослужбовець, місцевий мешканець Олександр Чемко. Учора стало відомо також про загибель на війні молодого захисника, жителя села Рокитниця Колодяжненської громади Дмитра Ципка. У громаді оголосили триденну жалобу, щирі співчуття рідним і близьким героїв. 8 липня у Луцьку побував глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Про виклики 500 днів повномасштабної війни, ювілей головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, проблеми довкола Почаївської лаври та необхідність єдності церков Блаженніший розповідав журналістам під час прес-конференції, яку організували у монастирі отців Василіан в обласному центрі Волині. Коли ми кожен раз бачимо вас по телевізії, я завжди кажу, ну коли ж ви приїдете до нас? Але не так, я кажу, отже, приїдь до нас. Почув і приїхав. 8 липня у Луцьку побував глава та отець Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Я вам руку подам, попробуйте, що я живий, добре? Про виклики 500 днів повномасштабної війни, ювілей головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, проблеми довкола Почаївської лаври та необхідність єдності церков Блаженніший розповідав журналістам під час прес-конференції, яку організували у монастирів отців Василян у Луцьку. З якимось таким дивним Божим провидінням цей день Господь Бог мене привів до Луцька. Спочатку отець Святослав згадав історичні події, які сталися в Австрії, коли та була під російською окупацією ще за часів Другої світової війни. Чомусь так стається, що коли кудись росіяни приходять, тоді забувають вернутися додому. Ось весь час тої радянської окупації Австрії австрійський народ безперервно молився на Вервиці. І росіяни пішли додому. Аналогічна ситуація нині в Україні. За словами Блаженнішого, вже 500 днів у низці парафій триває безперервна молитва. Ні вдень, ні вночі не загасло світло. Ні вдень, ні вночі 500 днів не закривалися двері. 500 днів люди стоять на молитовній варті перед Божим обличчям і моляться. Згадав священнослужитель також про військових та генерала Залужного, якому, власне, у цей день виповнилося 50 років. Ми сьогодні його вітаємо з тим ювілеєм, вітаємо його у клубі тих, кому за 50. Ось, але він сьогодні справді заслуговує нашої молитви, уваги, нашої підтримки, бо його військові генії рятує життя. Дякував волонтерам і представникам духовенства. Говорячи про других, глава і отець Української греко-католицької церкви навіть заплакав. Він розказав історію священника зі Славутича, місто, що потрапило під оточення з перших днів війни. На той момент у сім'ї батюшки саме мало з'явитись немовля. Отець Святослав тоді запропонував подружжю евакуюватись. Він каже, знаєте, коли почалася війна, в нашому місті пропало світло і вода. І до мене, до парафії, кожного дня приходять десятки жінок, які мають дітей новонароджених і кормлять їх грудьми. В жінок пропало молоко. Ми тут, біля церкви, на відкритому вогні, намагаємося готувати тим немовлятам їжу. Моя дружина сказала, що вона з ними лишиться. Важлива тема, яку порушив Блаженніший – єднання церков. На жаль, між християнами поділи не зменшуються, а збільшуються. Для того, щоб ми могли говорити про будь-яку єдність на будь-якому рівні, потрібно, щоб кожна зі сторін була об'єднана найперше сама у собі. Ми бачимо, як сьогодні православний світ є роз'єднаний. Греко-католицька церква, сказав Блаженніший, першою розробила план співпраці з іншими церквами та поступово його виконує. Та коли ж вдасться досягти єднання, додає, невідомо. Насамкінець одна із вірянок поцікавилася в отця Святослава, коли Почаївська лавра повернеться у власність Української греко-католицької церкви. Адже, на її думку, саме греко-католики мають право першості на цю святиню. Ми працюємо і молимося. Я сподіваюся, що спочатку ця лавра буде повернена у власність української держави, так як нам обіцяють наші народні депутати. А відтак ми сподіваємося, що наша церква там буде мати своє місце. Додам, що під час зустрічі з журналістами отець Святослав анонсував, що із вересня Українська греко-католицька церква запускає програму душпастерства, в якій священики здобуватимуть знання з психології. Анастасія Качина, В'ячеслав Бєлов, 12 канал. А вже у неділю 9 липня у Луцьку були президент України Володимир Зеленський та президент Польщі Анджей Дуда. Візит глав обох держав попередньо не анонсували. Лише коли вони переступили поріг кафедрального костелу святих апостолів Петра і Павла, на офіційних сторінках і Зеленського, і Дуди з'явилася інформація, що до Луцька вони приїхали, аби вшанувати жертв волинської трагедії. У неділю 9 липня в Луцьку побували президент України Володимир Зеленський та польський президент Анджей Дуда. Візит глав двох держав заздалегідь не анонсували. Напередодні ввечері міська рада повідомила, що рух транспорту на вулицях Старого міста, де розташований костел, буде перекрито у зв'язку із проведенням заходів вшанування пам'яті жертв Другої світової війни та 80-ї річниці Волинської трагедії. Аби потрапити на вулиці Старого міста, усім потрібно було пройти крізь металопошукову раму і показати вміст кишень та сумок. Територія була повністю оточена військовими та силовиками. На месо до костелу прибули митрополит Православної церкви України Епіфаній, митрополит Луцький і Волинський Михаїл та глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Останній, до слова, напередодні обмовився журналістам про приїзд президентів. Завтра тут у Луцьку відбудеться дуже важлива урочиста подія. Ми сподіваємося, присутність всієї Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Сподіваємося на присутність навіть президентів. Президенти Зеленський та Дуда прибули на Замкову площу по 10-й годині. Вони разом пройшлись до Луцького замку. На вході в кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла глав держави зустрів єпископ Віталій Скоморовський. Тим часом на сторінці Анджея Дуди з'явилась офіційна інформація про його візит у Луцьк. Майже ідентичний допис зі світлинами з Луцька з'явився і в офіційному телеграм-каналі українського президента. Зараз відбудеться спільна молитва за всі жертви людської ненависті на Волині проти Другої світової війни. Володимир Зеленський залишив жалобну месу в костелі раніше Анджея Дуди. Це перша столиця НАТО, місто Луцьк. Це в історичному місці. Колективна оборона. Він із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком пішов у замок. Там відбулась координаційна нарада щодо безпекової та соціальної ситуації на Волині. Серед присутніх голова Держприкордонслужби України Сергій Дейнеко, очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко, міський голова Ігор Поліщук, начальник Нацполіції області Юрій Крошко. Перше – кордон. Ситуація у прикордонній Білорусі. Друге – посилення наших сил оборони та безпеки й усієї північної ділянки кордону в кожній області. Доповідали військові, правоохоронці, місцева влада. Третє – стан укриттів. Четверте – бюджетне забезпечення. П'яте – робочі місця. Тим часом під костелом десятки людей чекали зустрічі із польським президентом. Той вийшов із храму о 12-й годині. На кадрах видно, що позаду Дуди стоять голова Волинської облради Григорій Недопад, його заступник Григорій Постовід та заступниця Луцького міського голови Ірина Чабелюк. Перш ніж кортеж Дуди рушив, люди влаштували йому овації. Об 12:05 кортеж Дуди, а за ним і Зеленського, покинули Замкову площу. Анастасія Качина, В'ячеслав Бєлов, 12 канал. Увечері 9 липня у Ковальському районі на озері в селі Соловичі виявили тіло чоловіка без ознак життя. З'ясувалося, що загиблий мешканець Львівщини 1977 року народження. Попередньо чоловік потонув. Однак усі обставини трагедії та остаточну причину смерті встановлять правоохоронні органи. Собака знайшла наркотики в авто. На пункті пропуску «Устилуг» під час проведення повного митного огляду легковика виявили гашиш. Знайшла його у салоні авто лабрадор-ретривер Діна. Про знахідку митники повідомили правоохоронців. Попередня кваліфікація дій водія – незаконне перевезення наркотиків без мети збуту. У першому півріччі 2023 року у пунктах пропуску на Волині службовими собаками митниці було виявлено 32 спроби незаконного переміщення наркотичних засобів та одну спробу переміщення зброї. Загалом на Волинській митниці працює 12 кінологічних команд, спеціально підготовлених для пошуку наркотичних засобів, тютюнових виробів та зброї. Вирощувала наркотики на городі. Поліцейські вилучили у волинянки понад 500 рослин снодійного маку. Посів маку на присадибній ділянці, яка належить жительці Володимирського району, виявив поліцейський офіцер громади. Тепер за незаконне вирощування нарковмісних рослин волинянці загрожує до 7 років позбавлення волі. В аматорській кіностудії «Волинь» відбувся вечір спогад про волинського режисера та сценариста, фотожурналіста Валерія Бєлова. Подію приурочили до 75-річчя від дня народження. І хоч серце митця перестало битися 12 років тому, він назавжди живий у серцях та творчих думках своїх учнів, фото- та кіноаматорів. Один з його фільмів – це «Карпилівські вечорниці», тоді отримав головний приз всесоюзного кіносемінару. Пан Валерій – це якби був мій хороший друг, вчитель, можна сказати, і був як батько мені. Світла, добра людина, яка продовжує об'єднувати. Таким запам'ятали волинського режисера та сценариста, фотожурналіста Валерія Бєлова його учні, колеги та товариші. 7 липня йому могло б виповнитися 75 років. У цей день, кажуть знайомі митця, він би неодмінно зібрав друзів у стінах аматорської кіностудії «Волинь». На жаль, як то кажуть, ювілей без ювіляра завжди щемливо святкувати, але згадувати треба. Творча біографія Валерія Бєлова як фотожурналіста почалася з роботи в районній редакції радянського Полісся. Саме в красу природи цього краю волинянин був закоханий змалку. Він був дружелюбний, відкритий. Я за все життя не пам'ятаю ні разу, щоб він був злий. З чим би його не звернувся, він завжди був відкритий до всіх людей. Згодом Валерій Бєлов працював власним кореспондентом ТАРС РАТАУ, теперішній «Укрінформ». Був ласкором по Волинській та Рівненській областях. Опісля митець влаштувався на роботу в аматорську кіностудію «Волинь». Він писав всю режисуру до фільмів. Коли Ревенко був тут, керував, Ревенко як оператор був, він знімався, ну а він писав сценарій, він з ним ходив, інколи часто я бачив, і знімав разом з ним, казав там зняти, там зняти. Він був розумна людина, він дуже толковий. Те, що мав професійну освіту, те йому допомагало, звичайно, і в аматорській творчості. Тому, поки був Борис Павлович, поки він був, наша ця кіностудія «Волинь», ну, була досить відома не тільки в Україні, і за кордоном. Життя Валерія Бєлова обірвалося 12 років тому. Утім, він прозвучало на вечорі пам'яті, назавжди живий у серцях та творчих думках своїх учнів, фото- та кіноаматорів. Валерій – це була дуже добра людина. Спокійна, врівноважена. Як зараз пам'ятаю його завжди свіжу, чисту сорочку. Досі загадка, як він це робив. Курточка на одне плече. Його тихий, як котик, хід по цій кіностудії. Він завжди був з кавою і з посмішкою. І коли потрібна була його допомога, він як добрий дух десь з'являвся за спиною. Валера був дуже розумним. Він був дуже добрий, він був дуже толерантний, він був дуже компанійський. Величезний творчий доробок режисера, сценариста та члена спілки фотохудожників України Валерія Бєлова збережений в аматорській кіностудії «Волинь». Анастасія Качина, В'ячеслав Бєлов, 12 канал. І на завершення про чотирилапого героя. Понад 4 місяці активних навчань і службовий пас «Грав» готовий допомагати гвардійцям у виявленні вибухових речовин. Пас навчений виконувати заходи з пошуку вибухової речовини у транспорті, в багажі, при огляді особистих речей громадян під час патрулювання. Молодий собака за темпераментом холерик. Натомість напарник – кінолог Василь. Його повна протилежність. Він спокійний та розважливий, при цьому дуже добре відчуває стан графа і вміє налаштувати його на зосереджений пошук. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Залишайтесь з нами і до зустрічі!